У Черкасах попрощалися із старшим солдатом Ярославом Тріщенком, який загинув на російсько-українській війні, повідомляє прес служба Черкаської міської ради. Військовий народився у Кіровограді, навчався у місцевій школі. Після приїзду в Черкаси здобував освіту у східноєвропейському університеті за фахом інженера-механіка. Працював волонтером у Києві, встиг попрацювати за кордоном. Після початку повномасштабного вторгнення пішов боронити країну. Проходив військову службу на посаді старшого навідника гранатометного відділення взводу вогневої підтримки роти. Загинув боєць на Донеччині під час стримування збройної агресії російської. Федерації. Тріщен Ярославу Борисовичу було 29 років. Назавжди вірний військовій присязі та українському народу, він буде прикладом справжнього героїзму і відданості своїй країні.